Доброго всім ранку! Мене звати Олена і сьогодні неділя. Сьогодні давайте поговоримо про культурну адаптацію. Я написала цю презентацію ще 8 років тому, тому, звичайно, багато речей я не описала, але хоча б розпочнемо цю розмову. Так от, я, як і багато мільйонів студентів, дуже-дуже хотіла переїхати в Америку і навчатися в цій країні. Але це дуже дороге навчання, не тільки фінансово, але й емоційно. Сьогодні ми поговоримо про культурну різницю в таких аспектах. Їжа, романтичні відносини, відношення до речей і моди, відношення до роботи і часу, атмосфера на лекціях і спілкування з професорами. Їжа. Американці полюбляють мексиканську кухню і італійську найбільш. Багато-багато карб. Зазвичай перший рік, коли ви переїжджаєте в Америку, ви набираєте вагу. І це нормально. Романтичні відносини. Відчувається більше рівності між чоловіком і жінкою. Багато молодих людей, на відміну від українських хлопців, більш резервні і не дають квітів перших декілька місяців зустрічання, що для нас є великим шоком. Зазвичай ми маємо перші 2 місяці як цукерно-букетний сезон. Українські хлопці більш відкриті з самого початку. Більшість американців одружуються у віці 28-30 років, можуть бути одружені більш ніж один раз. І, звичайно, в маленьких містах та селах, як і у нас на Україні, одружені пари часто сягають більш раннього віку, 21 чи 24 роки. Відношення до речей і моди. Головне – це комфорт. Багато людей в Америці купляють менше речей, перше. По-друге, вони коштують набагато дешевше в Америці, ніж в Україні. Якщо говорити про більшість американців, то головні цінності – це родина, робота, хобі. І, як бачите, мода не посягає головне місце для більшості американців. Відношення до роботи і часу. Американці багато працюють, вони не мають корупцію на середньому рівні. Американці живуть по закону, і тому, якщо ви принесете цукерки для вчителя, вас не зрозуміють. Американці шанують свій час. Не запізнюйтесь і тримайте відповідь короткою по можливості. Навчання. Щодо навчання, атмосфера на лекціях і спілкування з професором дуже відрізняється від атмосфери більшості класів в українських навчальних закладах. Американські професори надають вам можливість висловити свою думку. Коли ви лишаєте Україну, будь ласка, не забудьте паспорт, свідоцтво про народження, атестати, дипломи, нагороди, переклад документів. Зробіть переклад документів в Україні і також отримайте апостилі. Вам буде набагато дешевше це зробити звідти. Особисті речі. Ви знаєте, коли я написала цю презентацію 8 років тому, то я написала музика. Сьогодні музика, фотографія, улюблені книжки – це все гаджети. Зв'язок з друзями – ну, звичайно, гаджети. І вишиванка. Я сподіваюся, що вам сподобалась моя невеличка презентація. І якщо у вас є інші запитання, то просто коментуйте, і я буду намагатися вам допомогти.